На Львівщині завершився осінній призов. Попри те, що фінал набору до війська буде лише 31 грудня, військкомати уже виконали план і призвали на службу 670 юнаків з цілої області. Найважча ситуація, нарікають комісари, у Старосамбірському районі. Там найбільше ухилянтів. Загалом на Львівщині нарахували аж 7 тисяч призовників, які переховуються від строкової служби. Щоправда, нагадують фахівці, це карається законом – від 170 гривень штрафу до 3 років в'язниці. Нещодавно в ефірі одного з телеканалів міністр оборони Андрій Загороднюк заявив, призов в Україні у майбутньому можуть скасувати. Буцімто це позиція держави. Утім, конкретних дат, коли це трапиться, урядовець не назвав. Призов прийшов нормально, майже в рамках, в юридичних рамках. Ніяких порушень зі сторони військових комісаріатів не було. Осінній призов, він завжди легший. Тому що сюди попадають громадяни, які закінчили навчальні заклади в червні місяці і втратили відстрочку на призов. Тим часом ДБР затримало поліціянта, який спекулював на військовому призові. Чоловіка підозрюють у вимаганні хабара у розмірі 3 тисяч євро від мешканця області. Натомість обіцяв допомогти уникнути військової служби. Якщо провину поліціянта доведуть, йому загрожує 3 роки за ґратами.